І сьогодні гостя нашої студії Аліна Понипаляк, кандидатка історичних наук. Я вас вітаю, дякую, що завітали до нас. Пані Аліна, ну от, власне, як ми бачимо, ті, хто боронив тоді і Радянський Союз, і Україну від нацизму, зараз захищають, намагаються ставати на... не то, що ставати на сторону України, а захищати Україну від тепер Росії. Як ви вважаєте, а наскільки змінилося от взагалі ставлення на українців і до Дня примирення, і до Дня перемоги? На 180 градусів українці змінили своє ставлення до цього дня, до 8 травня. Це день, в який ми вшановуємо всіх загиблих на всіх фронтах в Другій світовій війні. І 9 травня для українців має вже зовсім інше значення. Це є День Європи, і ми з усім європейським світом лише показуємо те, що ми є частиною Європи. Як ментально, так і географічно. Як на мене, події Другої світової війни дуже сильно змінили наше населення, тому що Україна була окупована з двох боків. Зі сторони нацистської Німеччини і потім так звані визволителі, які прийшли на нашу землю після 1943 року. Інша окупація замінилася новою, знову-таки, совєтською окупацією. І коли ми говоримо про Другу світову війну, то ми повинні розуміти, що кожна українська родина постраждала в цій війні. Кожен сьомий українець отримав якісь калічення або ж травми від Другої світової війни. Ну і ще ми не повинні забувати те, що на території України нацисти вчиняли одні з найбільших злочинів проти людяності. Це Голокост. Болем відкликається зараз в кожного з нас така, здавалось би, звичайна історична назва, як Бабин Яр. А як вважаєте, чи відбувається от зараз ревізія Дня перемоги, і люди все більше і більше дізнаються тієї історичної правди, яка відбувалася, а не те, що от нам давали? Нам пощастило жити в часи змін, і пощастило те, що наразі відкриваються архіви, і все більше документів історики ми можемо показувати нашим українським громадянам. В архіві Служби безпеки України, в якому я працювала не один рік з документами репресивної системи, я на власні очі бачила те, як українці захищали свою землю в лавах Української повстанської армії, в лавах Червоної армії. І ми повинні розуміти, що Україна на той момент була окупована, і методи боротьби, які використовувала та ж сама Українська повстанська армія, яка воювала проти двох тоталітарних режимів, проти нацистського і проти совєтського, і те, що значна левова частка українців також воювала в лавах Червоної армії. Наразі ми бачимо дуже великі зміни в населенні українського ставлення до Української повстанської армії, адже ми на власній долі зрозуміли, що це таке захищати свою землю від російського агресора, коли 24 лютого 2022 року ми прокинулися в 4-й ранку, бачите, такі навіть схожості у агресора російського. Вони діють тими ж самими методичками, які діяли нацисти. І ми зрозуміли, кожен українець, що треба зараз захищати свою землю будь-яким способом. Чи то на інформаційному фронті, чи зі зброєю в руках. В кожного з нас свій обов'язок перед нашою українською державою. Тож, можемо бачити паралелі сучасності з подіями Другої світової війни. Адже Росія зараз активно використовує Другу світову війну, а саме як Велику Отечественную війну, в своїх пропагандистських цілях. Вони все роблять для того, аби привласнити собі ось це так зване свято перемоги. Для них це не день примирення, для них це не день вшанування
загиблих в війні, в Другій світовій війні. Якщо ми візьмемо на загал, то історики дають такі цифри, що близько 30 мільйонів осіб згинуло з числа Совєтського Союзу. І це дуже велика цифра. Росіяни собі люблять привласнювати історію, але вони не люблять говорити про поразки, про тих людей, які не можуть про себе вже сказати, про тих загиблих. Для них це Побіда Бесія, яке стало державницькою політикою Росії, довкола якої вони будують свої пропагандистські наративи. Якщо ми згадаємо корені ось цього свята так званого перемоги, то воно сягає в 1965 рік. Уявіть собі, війна закінчилась в 1945 році, але її ніхто не відзначав як свято. Це був завжди там день пам'яті, коли самі ветерани на початках просто збиралися і згадували всіх загиблих у війні і свій військовий шлях. Але в 1965 році в Совєтському Союзі це свято набуває державницького такого масштабу, тому що вони прекрасно розуміли, що не був побудований комунізм, вони прекрасно розуміли, що велика була криза політична всередині Совєтського Союзу, і аби якось об'єднати суспільство, вони починають будувати ось цей культ, фактично нову релігію довкола ось цієї події Другої світової війни. Вони починають говорити, що ми саме силами Совєтського Союзу змогли виграти союзники. Але якщо ми також згадаємо історію, то без допомоги союзників Совєтський Союз би ніколи не зміг би перемогти в цій війні і дати гідну відсіч нацистам. Абсурд доходив до того, що, я перепрошую, навіть гудзики в совєтській формі, я бачила це на власні очі, були американські. Ну і більшість танків, наприклад, які йшли, от, там, якщо батарея йшла, да, в наступ, більшість танків це були танки Сполучених Штатів або британські. Російських або тоді радянських там була мінімальна кількість, але це не згадується. І, до речі, от я пам'ятаю зі свого дитинства і юнацтва, що коли ми виходили теж на ці паради для того, щоб привітати ветеранів, нам завжди казали про те, що там Радянський Союз переміг фашизм, Росія перемогла, і вже потім ці наративи, вони весь час повторювалися. Тобто роль українців у цій війні, вона була заменшена. А чому так? Це все робилося штучно, аби показати самому, по-перше, в Совєтському Союзі, а згодом вже Росія це перейняла, показати, що нібито ось оця велика побєда була саме справа рук однієї нації, це ось ця велика російська нація, а всі інші народи лише нібито були дотичні до цієї події. Це ж саме ми бачили навіть у виступах Владіміра Путіна, який активно про це намагається говорити і показувати, нібито він знає історію, але як учені історії, йому можна ставити двійку. Тому що величезна кількість саме була українців, білорусів, грузинів, кримських татар, які спільно, через те, що знаходилися під совєтською окупацією, вони змушені були бути в Червоній армії і давати відсіч. Але ми також не повинні забувати про тих українців, які воювали в складі союзників, в складі американської армії, в складі канадської армії, в складі англійської армії. Тому що, якщо ми візьмемо взагалі кількість загиблих в Другій світовій з української сторони, то число таке від 8 мільйонів осіб до 13 мільйонів осіб. Українців. Саме українців. А на загал в Другій світовій війні загинуло близько 60 мільйонів осіб. Отже, ви можете звичайною математикою побачити, що якщо 60 мільйонів осіб, 13, наприклад, загинуло українців, то це дуже велика плата за безпеку і мир в Європі. І наразі ми стикнулися з тим, що знову цей мир був порушені після Другої світової війни. Знову в центрі Європи відбувається війна. І через це весь західний світ ми зараз отримуємо таку ж саму підтримку, як в часи Другої світової війни отримували між собою союзники. Коли Польща
нам вперше подала руку, і за нею слід почали подавати руку свою всі інші країни Заходу. І я впевнена, з такою підтримкою ми зможемо дати гідну відсіч рашистам, тому що я, як історик, впевнена, над рашизмом, над комунізмом, як над нацизмом, мусить пройти, відбутися Нюрнберг, мусить відбутися судове засідання, яке засудить всі дії Росії, які вона зараз вчиняє. Тому що концентраційні табори, фільтраційні табори, все це справа рук сучасної Російської Федерації. Вона повторюється, але змінюються актори. Давайте поговоримо про нові традиції, але спочатку короткий матеріал. Початок нової традиції. Від сьогодні щороку, 9 травня, за указом президента України, відзначатиметься День Європи замість Дня перемоги над нацизмом. Останній пропонують перенести на 8 травня, як у всьому цивілізованому світі. Чи готові українці до нововведень і що на це кажуть? Юрій Куцей чув. Прощавай, День Побєдобєсія. 9 травня Україна більше ніколи не проводитиме парадів та не покладатиме квітів невідомим солдатам. Цього дня ми святкуватимемо День Європи. Відповідний указ напередодні підписав президент Володимир Зеленський. А День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні гарант запропонував з усім цивілізованим світом святкувати 8 травня. Законопроєкт, як невідкладний, внесений до парламенту. Ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Останнє слово тепер за Верховною Радою. Документ мають підтримати депутати. Більшість українців в їх одностайності не сумніваються. Кажуть, вторгнення Росії в Україну значно змінило ставлення до радянського Дня Перемоги. 8 травня – це зараз не День Перемоги, а День Примирення і пам'яті більше про загиблих, тому що нацизм перемогли, на жаль, рашизм ще не перемогли, тому сподіваємось, у нас буде скоро друге свято. Тільки 9-го, тому що перемога настала в нашій країні 9-го. Я буду святкувати 8 травня, тому що це в нашій Україні так заведено тепер. День Європи також непогано. Нехай буде і День Європи, але не перемоги. Міфи щодо святкування Дня Перемоги у Другій світовій війні 9 травня розвінчують історики. Кажуть, дата 9 травня обрана була виключно з ідеологічних міркувань. Ви думаєте, Сталін пояснював радянському народу, чому це так? Ні, він нічого не пояснював. Він просто призначив наказом це 9 травня як День Перемоги. Підписували капітуляцію першими союзники 7 травня, штаб-квартира Ейзенгауера в Реймсі, а в Карлфорсті Жуков підписав наступного дня, 8-го, безоговорочну капітуляцію з Кейтелем і, власне кажучи, на цьому війна закінчилось. Після Другої світової війни в Радянському Союзі божеволіли від перемоги. В Європі ж почалися зовсім інші процеси. Після закінчення Другої світової війни Європа почала об'єднуватися. І почала вона об'єднуватися спочатку не стільки політично, скільки економічно. Вони почали створювати такі об'єднавчі концерни. От був такий один із міністрів капіталістів, тобто людей, які цим опікувалися, Шуман. І ось він, на честь нього, 9 травня вони почали відзначати. І врешті-решт це свято перетворилося на свято об'єднаної Європи. І мені здається логічно, в Україні після Дня пам'яті тих, хто загинув під час Другої світової війни, і внеску України в цю перемогу, відзначати День об'єднаної Європи. Про зміну цінностей українців говорить і свіже соцопитування від Київського міжнародного інституту соціології. У 2010-му 9 травня було одним з найбільш важливих свят для 58% населення. До 2021 року його популярність спала вдвічі, вже тільки 30% вважали його найбільш важливим святом. А у 2023-му залишилося тільки 13% прихильників цього свята. Катерина Кравець, Юрій Куцей, Вадим Ревун. Подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.
Парад Побєдобєсія стартував в Москві. На Червону площу стягнули техніку та вивели військових. Приїхали до Путіна президенти 5 країн – Білорусі, Вірменії, Казахстану, Киргизстану та Узбекистану. Та перш ніж розпочати дійство, весь текст своєї промови російський диктатор присвятив не привітанню ветеранів, а війні проти України. Меседжі його залишаються незмінними. Він спасає Росію від нацистів та бандерівців, причому 21-му російському місті паради скасували з міркувань безпеки. Пані Аліна, як ви вважаєте, а наскільки взагалі от українське суспільство зараз готове до таких змін? Час настав чи ні? Я вважаю, що час прийшов вже давно, адже святкувати 9 травня його неможливо, адже це не свято, це день, коли ми повинні згадувати всіх загиблих у цій війні. І навіть соціологічні опитування, які зроблені були нещодавно, і я за цим слідкую ще з 2014 року, то після Революції Гідності відбувається дуже великий такий злам в суспільстві, коли ми починаємо масово відмовлятися від того, аби бодай якимось чином себе ототожнювати з Росією, навіть в таких питаннях, як 9 травня, і суспільство саме ставить перед собою це запитання, чи варто це робити. І бачимо, що в 2023 році сьогодні це так зване свято підтримує лише 10% в усьому нашому суспільстві. Левова частка хоче відмовлятися і від'єднуватися від того його шабашу, який відбувається на Москві, так зване Побєдобєсія і оці безсмертні полки на патиках. Це зовсім не про історію України і не про не таке вшанування наших полеглих в Другій світовій війні. Ми маємо шану до своїх загиблих в Другій світовій війні. Ми маємо шану до наших сучасних героїв, які визволяють Україну від рашистської наволочі. Ми маємо шану до самих себе. Тому що те, що відбувається на Москві, це абсолютне нелюдське ставлення до втрат в Другій світовій війні і втрат взагалі людських. Вони не поважають не сучасних своїх військових, не тих, які полягли в минулому. Але от на цей парад до Путіна приїхали 5 президентів з 5 пострадянських країн. Чому так відбувається? Це вони хочуть вшанувати пам'ять, чи це от вони просто приїхали на поклон? Ми можемо в цих діях вбачати як одне, так і інше, але це лише показує те, що ці країни себе все ж таки ототожнюють якраз з своїм постколоніальним минулим. Україна наразі намагається відмовлятися від свого постколоніального минулого. І те, що відбулося після 2014 року, декомунізація, і те, що відбувається зараз, це деколонізація, відмова від російських топонімів, від російських назв в повсякденні. Це все показує те, що ми хоч і посттоталітарна країна, це від цього нам нікуди дітися, тому що 70 років тієї важкої окупації, яка була в Україні, вона все ж таки вплинула на свідомість громадян. І завдяки тому, що ми маємо вже більше 30 років власну незалежність, це також вже впливає на нове покоління українців. І через це відбуваються ось такі активні процеси по деколонізації і відмови від пост цього тоталітарного минулого. Україна ж відмовилася від того, аби бути в так званому СНГ. Це вже був той перший крок, аби відійти від Москви і орієнтація якраз на прогресивну Європу. А День Європи замість Дня Перемоги? Насправді, День Європи почали святкувати ми ще в 2003 році, але тоді це свято було таке плаваче, святкували у травні. Зараз ця дата вже визначена, 9 травня. Як ви вважаєте, оцей шлях
в бік Європи? Ми почали в 2003 році чи все-таки раніше? Я, на моє переконання, цей довгий тернистий шлях тривав з самої незалежності України, адже Україна до це географічна територія Європи. Ми не можемо себе відсікти якось від цього континенту. Так, не можемо. Але ментально ми, українці, все ж таки є європейською нацією. Тож те, що в 2004 році, коли відбувалася революція помаранчева, 2014 рік, революція гідності, коли кожен українець в своєму місті, містечку вийшов на Майдан і сказав, що я хочу, аби Україна стала частиною Європи. І ці гасла «Україна – це Європа» – це не пусті гасла, це ті гасла, за які гинули люди на Майдані і відстоювали свою позицію. І прямим продовженням цієї боротьби, відстоювання власної позиції, стало і війна, яка триває вже, ми бачимо, більше 8 років на території України. На жаль, історія повторюється в тому, що ми відчули, що таке війна, і відчули на власному досвіді, що відчували наші пращури в Другій світовій війні. Але наша мета – нарешті замкнути це історичне коло і перемогти агресора, перемогти Росію, яка не була засуджена як нацистська Німеччина, тому що, якщо ми згадаємо історію, в 1939 році був спільний парад в Бресті нацистів і совєтів. Вони розпочали цю війну окупацією Польщі, вони розпочали цю війну окупацією західної території України і спільно мріяли про керування фактично всім світом. Вони це відверто казали. Прочитаємо пакт Молотова-Ріббентропа, який був підписаний 23 серпня 1939 року, то там чорно по білому йдеться про те, що Європа буде поділена між нацистською Німеччиною і Совєтським Союзом. Але, знову таки, нацизм наприкінці війни був засуджений, а ось це непокаране зло у вигляді Совєтського Союзу, воно не отримало ніякого покарання. І, як ми знаємо, навіть з казок, непокаране зло завжди готове відтворюватись і відновлюватися. І те, що відбувається наразі, це відновлення ось і бажання відтворити Совєтський Союз. Про це в своїх доповідях говорить Владимир Путін. Це є наслідком того, що комунізм, як нацизм, не був засуджений. І видозмінене ось це зло в вигляді рашизму зараз руйнує життя людей, руйнує долі українців, але наша мета – поставити таку моцну крапку в боротьбі з Росією, тому що я вірю в те, що Росія як держава не повинна існувати на мапі не тільки Європи, але всього світу. Ми не вірили в те, що буде колись у 89-му році, якби моєму батькові сказали, що не буде існувати Совєтського Союзу, то він би не повірив би в це. Але ті процеси, які відбувалися в Совєтському Союзі, всередині суспільства, а також найбільшим ударом для Совєтського Союзу стала війна в Афганістані. І мусимо констатувати, програш цій війні в Афганістані призвело до того, що Совєтський Союз був зруйнований, знищений і утворилося природнім чином держави, які назвали себе незалежними державами, як наша українська держава. І я впевнена, що після цієї війни з Росією трапиться та сама подія, вона буде роз'єднана на маленькі, дрібні державні утворення. Давайте далі поговоримо про російські наративи і маніпуляції, але спочатку коротка інформація. Сліди ведуть у Москву. Росія намагається погіршити відносини між НАТО і ЄС, Туреччиною та Україною за допомогою фейкових акцій протесту. Про це пишуть журналісти низки європейських видань, які провели спільне розслідування. Як працює ця схема? Дивіться далі.
Зрежисовані протести, мета яких – розсварити ЄС, Україну та Туреччину. Нова стратегія Кремля. Принаймні так стверджують журналісти низки міжнародних медіа. Один із співробітників російських спецслужб передав розслідувачам документи, в яких детально розписані сценарії постановочних акцій протесту. Журналісти проаналізували інформацію і дійшли висновку. Росіяни інсценують мітинги в різних європейських містах, щоб ускладнити відносини між Туреччиною та Євросоюзом і при цьому скомпрометувати Україну. Чоловік із закритим обличчям підіймає руку у нацистському вітанні на фоні банерів. Ердоган – землетрус – це розплата за російських туристів. Це фото з акції у Парижі, яке потрапило у соцмережі ще на початку березня. Повідомлялося, що протест нібито влаштувало кілька представників української громади. Утім, як з'ясували розслідувачі, українці не мали до нього жодного відношення. Акцію зрежисували російські спецслужби, щоб очорнити наших співвітчизників, які організовують мітинги на підтримку України та європейців, які толерують їх проведення. Ба більше, журналісти знайшли учасників антитурецької акції на фотографіях з інших вуличних зібрань. Вони приходили протестувати проти французької пенсійної реформи з доволі дивними для такого заходу плакатами. На них були заклики припинити поставки зброї в Україну. Автори розслідування пишуть, проводити фейкові акції протесту росіяни вирішили після інциденту біля посольства Туреччини у Стокгольмі. У січні данський активіст Расмус Палудан публічно спалив біля воріт дипустанови Коран. Ця акція дуже обурила офіційну Анкару і подейкують, що саме через неї президент Туреччини Реджеп Ердоган і досі блокує вступ Швеції до НАТО. Побачивши реакцію турецької влади, росіяни вирішили використати сценарій провокаційних акцій, щоб погіршити відносини між Туреччиною, ЄС та НАТО, а заразом нашкодити й Україні. Скільки акцій, подібних антитурецькій, у Парижі вже провели російські спецслужби, журналісти не повідомляють. Утім, публікують фрагменти з методичок, які отримали потенційні організатори таких заходів. Влаштовувати протести пропонуються у великих європейських містах, таких як Париж, Гаага, Брюссель та Франкфурт. Залучати до них невеликі групи людей, а відео та фото одразу розповсюджувати у соцмережах. Ну а цілі сформульовані так – послаблення підтримки України та недопущення вступу Швеції в НАТО. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Я нагадаю, що гість нашої студії Аліна Понепаляк, кандидатка історичних наук. Пані Аліна, мені через роботу доводиться дуже багато читати різних російських пабліків. І я часто бачу цю інформацію, що в різних містах європейських і в різних країнах проводять от такі от акції. Вони там відбуваються на підтримку Росії проти України. А як ви вважаєте, наскільки взагалі такі акції, які, власне, підтримує Росія, дієві? Ну, це дієво, адже уряд завжди інших європейських країн намагається дослухатись до своїх виборців. І коли росіяни організовують акції в тому ж самому Берліні або ж в інших містах Європи, це може бути дієво. На щастя, велика кількість українців, яка так від війни змушена була втікати в Європу, в європейські країни, так само організовують акції на підтримку України і підтримку війни. Якщо ми згадаємо Берлін той же самий, або ж інші, Брюссель, до прикладу, Український центр безпеки та співпраці, організовував ось цілу таку акцію на підтримку України в російсько-українській війні. Були організовані фотовиставки, які показують злочини Росії в цій війні. І ми з цими маніпуляціями Росії можемо боротися лише фактами, тому що ту ж саму Ірпінь, Бучу, Бородянку, її не можна стерти просто так і сказати, що це фейк, що це якась там українська маніпуляція, що, в принципі, завжди робила Москва. Вони завжди намагалися викрутити історію, змінити її на свій бік. Факти, це ці фотографії, які облетіли весь світ. Ми мусимо боротися в цій такій інформаційній війні, тому що уряди інших країн, вони завжди слухають свій народ, вони слухають людей, які виходять на вулиці, на акції протесту. І моє таке велике бажання, аби
українці по всьому світу говорили, розповідали про війну, яка відбувається тут і зараз у нас, тому що вони є голосом сьогоднішньої воюючої України по всьому світу. Ну, знаєте, от я коли був журналістом, виїжджав теж на зйомки, на мітинги, то ми робили багато матеріалів і викривали тих, хто приходить за гроші на мітинги. І це видно, коли людина ідейна, а коли людина прийшла за гроші. І дуже чудовий випадок був нещодавно у Молдові, коли вони протестували проти румунської мови, і коли там у жінки питають, чого ви протестуєте, ви не розумієте? А вона каже, ні, ну я взагалі-то росіянка. Ну там же маєте розуміти, що ці акції, вони проплачені. Це прекрасно розуміють уряди інших країн, але все одно на початках, коли лише розпочалася війна і росіяни почали активно виходити з гаслами про те, що це там захистіть росіян, що це все Україна. Але це все дуже легко викрилося і недовіра до цих людей, яких часом так бувало, яких звозили штучно на такі мітинги, які відбувалися навіть потім потасовки від українських мітингувальників. Наша мета, як українців, говорити про цю війну якомога ширше. А те, що роблять росіяни, які вони роблять інформаційні кампанії, які в них є інструменти в цій війні для різних таких ІПСО, так, як ми зараз говоримо, то ми мусимо дивитися на ці проблеми глибше. І це прекрасно усвідомлюють інші країни. Тому що, якщо ми згадаємо 2014 рік, коли було окуповано Крим, то Європа, на жаль, ось цю російську пропаганду, вона дуже легко підхопила і фактично закрила очі на ці події. Але це були першими кроками до ось цієї повномасштабної війни. Наразі в тій ж самій Німеччині заборонено на російське телебачення. Russia TV більше не віщає на всю Європу. Хоча і в Франції теж. Франції так само. Про Англію я взагалі мовчу. І це також є дієві кроки тих урядів європейських, які розуміють, що найбільша небезпека для їхньої власної державності всередині це ось ці так звані русські німці, або ж там французькі русський, то це величезна проблема для того, аби похитнути власну їхню державність. Пані Аліна, я вам дуже вдячний за цю розмову. На жаль, наш час добігає кінця. Я дуже вдячний, що ви прийшли до нас. Дякую вам. Будемо раді бачити вас ще. Дякую. Це була Аліна Понепаляк, кандидатка історичних наук, експертка Українського центру безпеки та співпраці.